12 травня. Проблема видобутку гравію в гірських річках і піску в річках рівнинної частини України – це та проблема, яка вбиває річки без перебільшення. Падає чистота води різко. Це позначається відповідно на якості питної води, оскільки більшість водозаборів у нас з відкритих джерел водопостачання. Нищаться всі водні живі ресурси, не тільки риба, але й безхребетні, молюски, які не здатні просто переробити це забруднення. Змінюється течія річок, і це має катастрофічні просто техногенні наслідки. Тому що видобуток алювію так званого, тобто це все тверді наноси, це називається алювій, призводить до змін течій, призводить до зміни водності річки, до падіння річки, рівня річки, що веде за собою падіння ґрунтових вод. А для споруд це просто катастрофа, тому що руйнуються опори мостів, руйнуються, якщо десь лінія електропередачі, де через річку руйнуються опори, якщо впаде, це уявляєте собі, якщо це високовольтна особлива лінія, газогони, які йдуть через річки. Це катастрофа, якщо ви поспілкуєтеся у вас з представниками цих всіх структур в Чернівцях, вони нам скажуть, скільки це коштує. І порівняти вартість вантажівки гравію, це продається за копійки фактично, тому що не треба платити ні податків, ні нічого. І з іншого боку, порівняти, скільки держава потім витрачає для того, щоб ці всі зміни нівелювати, це просто неспівставні цифри, це катастрофа. Тому сама ж держава у лиці своїх контролюючих органів повинна жорстко заборонити будь-який видобуток. Якщо потрібно зробити русло регулюючої роботи, будь ласка, зробіть проєкт, вийміть гравій та пісок в тому місці, де потрібно, але залиште його в руслі, як це робилося в радянські часи, наприклад, на Дністрі. Тому що для річки, якщо вода – це плазма крові, от якщо порівняти з людиною, то гравій і пісок – це оті частинки крові, там еритроцити, тромбоцити і так далі, які роблять власне плазму потім кров'ю, яка працює вже як жива система. Люди питають, а як же нам будуватися, бо нам потрібен будівельний матеріал. В цьому випадку, на щастя, є проста, зрозуміла альтернатива. В усіх областях західних є розвідані запаси гравію, там, де річки були раніше, вони ж русло міняють. І, будь ласка, сухим способом в кар'єрах треба добувати. Влада повинна створити умови для тих, хто хоче розробляти ці кар'єри, для того, щоб вони могли легко прийти і легко працювати. Натомість, навіть там, де вже сьогодні існують ці кар'єри, вони не можуть працювати, тому що, як кажуть, сімеро сошка, один сложка, і приходять дай, хто офіційно, хто неофіційно, чиняться всякі перепони, і замість того, щоб зробити цивілізований видобуток гравію, натомість хижацькі черпають з річки. Що можуть зробити пересічні громадяни? Вони можуть бойкотувати оцих всіх ліваків, натомість купувати гравій від офіційних фірм, які добувають в сухих кар'єрах. Я бачу, як робиться це в Австрії, Німеччині, Швеції. Ми знаємо, як це робити. Знаємо, і я маю напрацювання, як це зробити на законодавчому рівні. У нас діє два легальних кар'єри відкритих, які платять податки, які мають ліцензію. Крім того, у нас першу продукцію видобувають з Пашки завод, інвестором якого є великий концерн «Лафарж». Ми можемо поїхати, подивитися на це. Інша справа, тут окремо я хочу на цій прес-конференції на цьому круглому столі говорити, яким способом там було дозвільні документи вибивалися, крізь вибився, це окремо. Це вже сталося, але те, що це підприємство платить податки, буде платити податки, будуть робочі місця, це велике благо, і ми в цьому напрямку працюємо. Є інша проблема. Якщо ви будете мати час, я готовий з журналістами, бо ніхто мене не може звинуватити в тому, що я не робив щось на роботі для того, щоб було неможливо на ці речі. Зовсім прокоментую перебори, які розлучені, які стався в дисплеці, де було розлучено, що було виведено порядка на залічки, порядка біля 2000 кубів гравія. У п'ятницю працівники держав
площі інспекції, поїхали на там місці, обстежили. Дійсно, там на сьогоднішній день існує проблема, але проблема вирізки цього граблю була пов'язана з тим, що дана фірма, дана структура підрозділ, який там є, він мав загартовано буквально 2011-2012 року. З річки таку кількість граблю чи статус місця порядка біля 300 машин, практично за 3-4 дні, практично це треба працювати грунт сутки, практично це вивести неможливо, цього там не було. Тим більше зустрілися працівники з голову сільської ради, він про даний випадок нічого не знає. Що стосовно людей, які підняли дане питання, ну правильно, підняли питання з одного боку, а з іншого, структура, яка сьогодні там ще не має дозволу на проведення розвитку очисних робіт, перекопала всі в'їзні шляхи, які були до даної річки. Цим самим призупинила повністю, що бувають випадки, коли бажаючі на транспортних засобах, а також на там, трактор, вони заїжджають на річку, погрузили і вивезли. Це, можна сказати, так, чорний ринок. Дана структура, яка там є, яка хоче займатися, в принципі, я знаю, що подала заявку басейну управління водних ресурсів, я хочу наголосити, що Державна екологічна інспекція не надає ніяких дозволів на проведення робіт по руслоочисних роботах на річках, а тільки проводить контроль за правильністю проведення даних робіт. Роками на громадській раді це питання не слухають. Зрушення деякі є в позитивну сторону. Так? По тих даних, що сказав пан Дучак, кількість цих порушень зменшується. Але як крали, так і крадуть. Але я вважаю, що потрібно підняти громаду. Повинна бути гаряча лінія цілодобова. Цілодобова. Щоб той, хто бачить це, міг швидше повідомити в екологічну інспекцію, ніж той, хто порушує, між собою повідомити. А то виходить так, що порушники раніше повідомляють, поки екологічна інспекція вийде, слідів вже нема. Обговорили ми неодноразово. Обговорювали, ну і що з того взяли. Раніше було так, вірюється, що екологічна інспекція починає працювати з 9 години ранку. А крадуть до цього часу, і вони знають, коли треба красти. Тому, мабуть, треба зробити в таких гарячих точках цілодобове чергування. З працівників інспекції, хай в них буде ненормований робочий день, але що хочуть це зупинити, цей злочин, то треба йти тільки на такі кроки. Бо якщо працювати з 9 до 5, то і пане Олеже також не буде нічого.